Пане Андрію, що нині відбувається у Бахмуті, у Вугледарі поруч? Я розумію, що продовжують бути напруженими ці точки, але ну, є певні нюанси в тиску російському. Чи вони є? Що змінюється? Велика битва триває на Донбасі вже багато місяців. І особливо важко щось сказати. От знаєте, там кожен день якісь знаходити нові слова, щось придумувати чи додумувати. Все відбувається так, як відбувалося тиждень назад, два тижні назад, місяць назад. Де важка, жорстока позиційна війна. Де бої йдуть за кожну посадку, за кожну ділянку, за кожні 50-100 метрів. І це така ситуація, коли кожен день схожий на попередній. Йдуть важкі, виснажливі бої. Ворог намагається, все ще намагається наступати. Його план полягає в тому, щоб оточити Бахмут. Наступає з півдня, наступає з півночі. Але немає в нього на сьогоднішній день успіхів. Ворога стримують, ворогу наносять великі втрати. Час від часу вони можуть змінювати десь тактику, час від часу можуть бути на вістрі атаки різні типи підрозділів. В певні моменти це можуть бути вагнерівці, в певні моменти можуть діяти їхні кадрові військові. Але, в принципі, це все вкладається в одну загальну картину боїв, яка триває тут. Просто хочу нагадати, що бої за Бахмут, вони тривають тут з середини літа. Тобто, коли Бахмут став перфектним містом, от з того часу фактично тут іде битва. Пане Андрію, а дійсно різниця, от спосіб ведення бою, навченість, якщо говорити про вагнерівців і представників регулярних Збройних сил російських? Ну, це все, знову ж таки, залежить від конкретних обставин, наскільки ці підрозділи виснажені, наскільки довго вони в боях, без відпочинку, без поповнення. Знову ж таки, як і кадрові частини є різні, так само і вагнерівці можуть бути різні. Тобто це можуть бути зеки, це можуть бути оці професійні найманці, це різні речі. Їх по-різному застосовують. Зеків застосовують суто як гарматне м'ясо. Оці от найманці професійні, вони використовуються, ну скажімо, більш пощадливо, якщо це можна сказати. Тобто, знову ж таки, це залежить від конкретних обставин, конкретного бою, конкретного часу і так далі. Ну, по зекам, я думаю, що всі бачили цю статистику, яку я схильний вважати правдивою, яку, здається, британська розвідка поширює, що з 50 тисяч загалом вони мобілізували вагнер-зеків російських. 50 тисяч, це, як ви розумієте, дуже велика цифра. Це, напевно, там... Ну, половина всіх тих, хто в Росії сидів там за важкі статті, там на пожиттєвому або на великих строках і так далі. І вже десь близько 40 тисяч з них виведено зі строю. Тобто це загиблі і важко поранені. Ну от можете приблизно уявити інтенсивність і уявити рівень втрат їхніх. Ну і якщо порівнювати ці цифри, це, мабуть, більше, ніж чверть взагалі усіх сил, які рухалися в Україну на наші території з боку Росії і Білорусі на старті повномасштабного російського вторгнення. Тому, дійсно, це величезна цифра, тут нічого навіть додати. Пане Андрію, якщо подивитися трішки... Ну, на перспективу, я розумію, що зараз у бійців на передовій дійсно завдання просто вистояти, просто перемелювати оці зусилля і атаки ворога. Але чому і як ворог атакує, і що в дальшому прицілі? Зараз, зрозуміло, дуже багато говорять, особливо на тлі рішення про постачання танків, особливо на тлі якихось певних російських зусиль, там перебазувань, перекидання живої сили, про весну і про спробу наступу, до якої буде вдаватися Росія, яку буде робити Україна, зрозуміло, абсолютно чітко. І ось те, що зараз відбувається, ця позиційна боротьба, але от росіяни тиснуть. Якщо, ну, як, не знаю, в Солидарі, їм вдається трішки просунутися. Що вони
виграють, так би мовити. Ну ось вони були на своїх укріплених позиціях, які готували вже певний час. Там, вочевидь, якісь інженерні конструкції, або що. Якщо військові залишають їх і просуваються, не знаю, на кілометр вперед, на 10 кілометрів. Такого немає, але ну от трішки далі. Вони ж залишаються менш захищеними. В чому сенс таких атак? В чому сенс спроби подібного просування? Ну, я думаю, що якщо це питання докручувати якби до серцевини, то ми дійдемо до того, що а для чого взагалі ця війна? Ну, тобто вона сама по собі, ну, з якоїсь такої раціональної точки зору, вона, ну, якби нелогічна, тому що для чого Росія взяла, от напала на незалежну країну, на суверенну, яка, ну, просто хотіла жити своїм життям. Просто взяли і почали її знищувати нашу країну, вбивати людей, знищувати міста. От який сенс в цьому? Ну, крім як, що це ідеологія, ну, така смертоносна ідеологія російського імперіалізму і шовінізму, іншого пояснення, в принципі, немає. Оце і є, якби, так само. Тобто їм для чого потрібно шмувати той же Бахмут, який вони вже там півроку намагаються захопити, їм не вдається. От яка мета? Мені здається, мета рівно така сама, як і загалом мета цієї війни. Для них це просто спосіб показати, що от дивіться, ми ще можемо наступати, от ми ще можемо просуватися. Відповідно, для нас це українське місто, яке треба захистити. І от і вся логіка. Тобто шукати якогось суперглибокого сенсу в цьому. Ну просто от, да, дійсно, ми маємо справу з кривавими маніяками, які просто от хочуть знищувати нас і знищують, якщо у них є така можливість. І ну якби складно знайти якусь раціональну логіку, для чого це все робиться. От вони дійсно, ну навіть їхня пропаганда, вона, ну, вона постійно плутається, вона не може якби навіть для себе знайти якісь пояснення, тому що, ну, як це все можна пояснити, як це все можна виправити. І коли вони вже доходять до якоїсь відвертості, вони скочуються, ну, в такий уже, ну, абсолютно відвертий там фашизм, да, там відверту якусь імперіалістичну таку от криваву маніакальну агресію. Ну, ніякої логіки немає, от просто ми вас знищимо, бо от ви якісь не такі, от, а ми маємо якби от силу, і ми будемо її застосовувати, будемо знищувати. Тобто от якось так. Тому в цілому, звичайно, що для нас доволі важко все це обрамити і оперувати в якихось раціональних аргументах. Їх тут немає. Це просто от така ірраціональна історія, яка просто є останньою війною, ну, для них, за відновлення імперії і для нас за незалежність і за знищення цієї імперії. Пане Андрію, і скажіть, будь ласка, ще такий момент. Можливо, ви маєте якусь інсайдерську інформацію, і це можна розкрити, тільки те, що можливо повідомити публічно. Але я розумію, що от сили зовсім на передовій зараз, і сили, які імовірно можуть готуватися до якихось масштабніших дій в певній перспективі, це дещо різні сили. От вам видно, вам відомо про якісь такі пересування і накопичення на боці ворога. Не тих, кого одразу кидають в бій, а тих, хто іще готується до якихось майбутніх завдань. І якщо так, то на яких напрямках вони зосереджуються? Дивіться, я, по-перше, якби навіть знав, я би цього не говорив. Але я і не знаю цього, тому що, в принципі, і не повинен це знати, тому що, ну, у нас є наші задачі, які виконує наш батальйон «Свобода», наша 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії. Ми знаходимося на визначених ділянках, і ми розуміємо, що відбувається перед нами. Ми розуміємо якусь оперативну глибину, ми розуміємо там, що зліва, що справа, але загалом вся картина всієї війни, вона якби нам і недоступна. Цим займається Генеральний штаб, цим займається там Головне управління розвідки. Тобто це їхня задача – бачити всю картину і розуміти, де ворог може накопичувати сили, де готуються якісь резерви і так далі. У нас задачі тактичного рівня, якби безпосередньо нашого батальйону бригади. І ці задачі ми знаємо, а решта задач – це вже якби не наша справа, в принципі, і так і повинно бути. Дякую. Дякую вам за роз'яснення. Спасибі за розмову, за інформацію. Бажаю сил, стійкості і бажаю нових розмов нам із вами, аби можна було говорити про хороші новини для України. Андрій Іллєнко на прямому зв'язку.